you got? Йдеться не про те, що я втратив. А про боротьбу за те, що лишилось. I shut the doors, pull the curtains and hide. I heard something moving somewhere outside. Я повернуся. Обіцяю. Вони чекатимуть на тебе. Щойно перед нашу лінію. Я знаю. Чекай! Ми не маємо ділити планету з цими істотами. Багато з нас повмирає. Вони тепер головні хижаки на землі. А ми здобич.